Кіно на захисті прав людини. Школярам Херсонської загальноосвітньої школи номер 31 показали короткометражну стрічку, присвячену питанням виховання дітей у неблагополучних сім'ях. Фільм «Ліза, ходи додому» режисера Оксани Бурої цього року був визнаний одним з найкращих на кінофестивалі «Докудейс.ua». З понад трьох десятків стрічок, представлених в програмі мандрівного фестивалю, обрали саме цю, оскільки вона найбільш адаптована для сприйняття підлітковою аудиторією. Головна героїня – 8-річна дівчинка, яка постійно втікає від батьків-алкоголіків у світ природи. Убігати більше не будеш? Ні. Молодець, смотри. Мама тебе вірить. Смотри, щоб це було чесно, хорошо? Все, договорились. Ініціаторами демонстрації фільму стали Головне управління юстиції Херсонської області та обласний фонд «Милосердя та здоров'я». Організатори заходу переконані, що кіно – це потужний інструмент в навчальному процесі. На прикладах документальних фільмів можна наочно показати проблеми, що існують в суспільстві, звернути увагу на порушення прав людини і разом з учнями спробувати знайти можливі варіанти їх вирішення. Як виявилось, кінопоказ засвідчив досить високий рівень обізнаності дітей у сфері своїх прав. Успела заметить то, что нарушались права ребенка на образование, так как девочка, ну, она не училась ни в школе, там, нигде не училась. Также нарушались права на питание, где девочка сидела, ела с грязной посуды, непонятно что, очень жила в грязных условиях и практически не спала ночью. Право на семью, на образование, на питание. На саморозвитие. Школярі належним чином оцінили документальний фільм. Після його перегляду між ними зав'язалась жвава дискусія. А порушені проблеми в кінострічці підштовхнули їх поглянути на буденні речі під зовсім іншим кутом. Мені дуже подобався фільм. Ну, може бути, я теж недостатньо взросла для того, щоб зрозуміти його так, як потрібно було б це. Але для себе я винесла дуже важливу істину, що потрібно цінити батьків, рідних, які завжди заботяться обо мені. Делают все, чтобы я была счастлива. Они дают мне крышу над головой, образование, еду, одежду, ну, все, что нужно. И я благодарна тем, кто пришел сегодня и показал, и как-то научил нас какой-то истине. Этот фильм тронул мое сердце, и что как бы я поняла, что у меня будут дети свои, что я должна о них заботиться не так, как было в этом фильме, а так, как положено. Я должна их любить, я должна им дать все, что могу. Спасибо, конечно, тем, кто этот фильм придумал, и тем, кто помог понять, что в жизни все-таки важно. Віра Плісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».